Перевізники хотіли зробити вартість проїзду 65 копійок, а в деяких випадках підприємства, які працюють із ПДВ, щоб це було ще і додаткове ПДВ. 78 копійок – це занадто велике навантаження на пасажирів, мешканців області. Тому в ході бурхливих перемовин, доказів кожної своєї сторони дійшли до того, що на міжміських маршрутах це протяжність понад 50 кілометрів, вартість становить 60 копійок за кілометр, а на приміських маршрутах 65. В окремих районах, де надзвичайно погане дорожнє покриття, і можливо буде трошки більше 65 копійок.